Ви усвідомлюєте про те, що ми витрачаємо мільярдні кошти на національну безпеку і оборону. Нам їх ніхто не дає. Якщо хтось думає, що нам дають кредити на те, щоб заправляти танки і фінансувати українських солдатів, то я вам скажу ні. Ми не маємо права жодної копійки з цього кредиту відправити на національну економіку. Це все йде на погашення зовнішніх боргів, які не ми робили. Але перед нашою зустрічю сьогодні вранці я зустрівся з народними депутатами України, один з них там Борислав Береза. Да. В тому числі і з тими, які мають ну, опозиційну позицію по відношенню до уряду. З тією метою, щоб прийняти у парламенті закон про виведення стіни і легалізації грального бізнесу, отримати додаткові доходи і профінансувати українську культуру, мистецтво і українське кіно. І я сподіваюся, що через от такий підхід різних політичних сил. З нашої точки зору економічної, мені важливо витягнути це з тіньового бізнесу. І я усвідомлюю про те, що там не десятки, а сотні мільйонів, які сьогодні працюють, які сьогодні розходяться по кишенями, ми їх витянемо. Я не обіцяю, що ми все віддамо на культуру. Зразу наперед кажу. Але левова і значна частка піде на фінансування культурних проєктів. В тому числі і на фінансування українського кіно вже в цьому році необхідно закладати кошти, бо ти не можеш зняти повнометражний фільм за місяць. Тобто це до 12 місяців, а якщо до 12 місяців, то це перехідний період з одного бюджетного року в інший. Зараз ми над цим працюємо і ми збиралися з власниками телеканалів, які мають інтерес. Наша пропозиція їм наступна. Хлопці, 50 на 50. Половину даємо ми, половину даєте ви. Наприклад, по короткометражним українським патріотичним фільмам. Це підхід називається приватно-державне партнерство. Ми зараз йдемо по шляху легалізації доходів від тіньового грального бізнесу, формування дохідної частини. І на мож, якщо дай Бог, що в цьому році щось передбачимо на останній квартал, і на 16-й рік передбачити фінансування для українського кіно. Я змушений дещо зупинитися на питанні війни. І відійти зараз від військового аспекту. А більш глибше подивитись на те, що відбулося. Адже це не війна армії з армією. Це війна одного світу проти іншого світу. Це війна темряви проти світла. Це війна минулого з майбутнім. І в цій війні Володимир Путін застосував все мову, культуру, історію, цінності, різні світи. І тому зараз ми боремось за виживання цивілізованого вільного світу, який не обмежується тільки Україною. Ми зараз боремось за справжні європейські цінності. Оце називається європейські цінності. А не те, що виходить з-під пера чиновників, чи то в Брюсселі, чи то в Києві. В цій війні були задіяні і є задіяні найстрашніші інструменти це брехня, міфи і гебелівська пропаганда, де Росія найсильніша. Ще з часів КДБ СРСР. І ми проти цієї війни начебто були беззбройні. Але є сильний генетичний код, який совєтам не вдалося знищити за сотню років. І зараз в ваших руках дати можливість, щоб цей генетичний код закріпився і тільки ріс і ставав сильніший у наших спільних руках.